Спробує втягнути білорусь у війну в Україні Кремль переслідує мету ослаблення режиму Олександра Лукашенка та поглинання Білорусі. Таку думку висловив радник голови офісу президента Михайло Подоляк. У твіттері він написав, що потрібно розуміти, що за спробами втягнення Білорусі у війну стоїть не лише бажання Москви покрити дефіцит своєї військової спроможності. Росії потрібна утилізація білоруської армії та втрати опори влади режима Лукашенка. Далі поглинання Республіки Білорусь та окупація російськими зомбі.